Так, дякую, що вернулись. Мені завжди подобається, що та сама кількість людей, яка була на початку, після перерви також приходить. Це означає, що тема цікавить. Навіть більше стало. Ну, та, дякую, дякую. Це приємно, що люди вертаються. Окей. Дивіться, наступні топіки. Банкінг security досить простий, мені досить легко про нього розказувати, показувати. Operational security. Operational security, трошки історії. Звідки воно взялось? Взялося воно ще за часів війни, якої я вам не скажу. Воно було і за часів В'єтнамської війни, і купа іншого. Ну, руші іде за... за американцями, ну і я дивився від них більше. Ну от є OPSEC, ми зараз про нього поговоримо. Розкажу, що це за терміни, бо людям не подобається, коли це скіпається. COMSEC – це Communication Security. Зараз про нього мало говорять, хіба тільки там в безпеці уряду і так далі. Це от, можливо, ви ще там чули, зараз на днях Дубілет хоче відмінити методи комунікації, які є в уряді, ці оці секюрні телефончики, яким вже по 30 років. InfoSec – це Informational Security, PerSec – це Personal Security. От про InfoSec, PerSec ми говорили, про Communication Security нам, типу, сенсу, як так говорити, нема. Ну, Communication Security – це також ті самі VPN, проксі і так далі, а тепер про Operational Security. Давай далі. От, дивіться, є от купа таких постерів, і от мені, чесно, вони мені дуже подобаються. Хтось там збирає оці от вініл, а мені от я фоточки цих постерів зберігаю. Зараз ще там в Росії було, типа, військовослужбовці в Росії дуже активно танчики грають. Воно там називається WOT, World of Tanks. І в них там в постерах пише, типа, в танках виграв, проіграв війну. Бо от вони там бавляться, пишуть і так далі. Operational security – це от якраз про management security загалом. Це, як так пояснити, це методологія скоріше, ніж якісь конкретні поради. І от зараз ми пройдемось по тому. Давай наступний слайд. Перше, що ми робимо, займаючись operational security, ми ідентифікуємо critical information. Там навіть скорочення є таке CI. Що для нас критична інформація? Ото, що я завжди повторював, давати якісь конкретні поради важко, тому що в кожного з нас своє життя, і там basic security про password management, OS-апдейти можна сказати, а от уже потім в людей появляється якийсь, а у мене є таке, а що мені робити з цим? Одним словом, ви самі мусите ідентифікувати свій critical information. Потім ми розуміємо загрози. Ми якісь об'єкти сприймаємо як загрози для нас, для цілісності, конфіденційності і так далі, що там вчать на кафедрі, до нашої інформації. Модель зловмисника, модель загроз і так далі. Аналіз вразливостей. Ми, дивлячись на наш об'єкт критичної інформації, ми дивимося, де він зберігається, в якому середовищі і так далі. Ми дивимося на ці середовищі і починаємо розуміти, які там є вразливості. Можна от якусь інформацію тримати в банку в ячейці, але ми розуміємо, що його можуть пограбувати, це незручно, працівники банку можуть доступитися. Якщо ми там воюємо проти уряду якогось, то ми чудово знаємо, що уряд того там банку, ну, має право там доступатись до цього, ніякої приватності в цього нема. І після того ми вимірюємо ризики, ну там ризики вимірюються практично так само, як в корпоративному сегменті, міряється ймовірність події, так далі, так далі. На цьому сильно зациклюватись не будемо, це гуглиться в Вікіпедії. Ну і потім якісь контрмежер приймаються. Та, Шварценеггер. Розуміння критичної інформації. В кожного вона своя. Якщо ви там стартапер і розробляєте якусь утиліту, і у вас є конкуренти, це інтелектуальна власність, це ваша критична інформація. Банківська інформація, персональна інформація, ваша приватна інформація. Ви не хочете, щоб про неї хтось знав. Ну, типу, то, чого ви не хочете поширювати, або витік цих даних може загрожувати вашому життю або комусь іншому. Загрози. Загрози – це можуть бути
хакери, уряд, ну, різні загрози, ви самі вибираєте, які у вас є. Це можуть бути інші компанії, ваші конкуренти, це може бути сім'я, друзі. Все залежить від того, як ви живете і скільки ви собі ворогів можете нажити, або що ви сприймаєте загрозою. Наприклад, комусь окей, щоб уряд повністю володів всіма нашими даними. Тому що що? Тому що питання у нас безпеки. Я надаю всі дані, а я за це отримую свою безпеку. Я, наприклад, вважаю, що уряд може чудово там справлятися з терористами, не читаючи мої переписки. Тому переписки я веду в іншому місці. І, ну, і починається завжди з людьми суперечка, а що ти в тих переписках ховаєш? Ну, мені просто неприємно, що може бути якась третя особа, хто їх читає. А, ну і так далі, так далі. Вразливості, як з ними працювати. Тут, ну, треба едюкейтитись і треба чудово розуміти, які бувають вразливості. От ми сьогодні говорили про паспорт-менеджери, і ми розуміємо, що вразливість паспорт-менеджерів також є. Якщо вони клаудні, десь ці дані зберігаються, до них хтось має доступ. Далі, в них може бути шифрування. І коли нам, ми починаємо вибирати собі, робимо такий трейд-офф аналіз паспорт-менеджерів, які ми хочемо купити, ми починаємо дивитися, а як вони шифрують, а як вони зберігають, а як в них виглядає алгоритм. Наприклад, є один паспорт-менеджер, я про нього не згадував, він, здається, MasterPass називається, чи якось так, бо я назви його не пам'ятаю. У нього суть в тому, що він не має клауду взагалі, але між всіма девайсами він синхронізовується. Тому що, от як я вам розказував, що я колись на базі певного алгоритму створював пароль, так само він створює свій пароль. На базі вашого мастер-паспорту і метаданих про сайти, айдентиті і так далі. Вразливість. Хтось може зрозуміти, за яким алгоритмом він це робить, і отримати ваш пароль. І все, він зможе генерувати ті самі паролі. Ви починаєте розуміти, які у вас є слабості або слабості в цих методах, які ви приймаєте. А далі робити OSINT, Open Source Intelligence, це якщо ми говоримо про кіберактиви, боже, жахливо звучить, але активи, які ми зберігаємо в цифровому світі, ми робимо Open Source Intelligence для того, що це означає? Це дивитись на людину через джерела, які є доступні для всіх. Тобто, наприклад, навіть реєстр у нас там відкритий, по ньому можна дивитись. Про ФОПів можна отримати інформацію. От там, якщо ви є ФОП, там записана ваша квартира. Потім у вас може бути машина. І от зловмисник може збирати цю інформацію з Open Source Intelligence. Наша робота тут – зрозуміти, яка там є інформація, якщо ми можемо її якось приховати, приховувати. Які роблять часто люди помилки, от в мене в Інстаграмі або в Фейсбуці, фоткають свої квиточки, повідомляють, що вони їдуть в відпустку чи ще щось. Ми, от, наприклад, беремо юзкейс, що нашу хату можуть пограбувати. І то не треба в мережі постати, що ви зараз на Балі, у вас вдома нікого нема. Ну, такі от примітивні кейси, але, ну, це воно вроді би примітивно, а насправді потім можуть бути великі проблеми. Якщо ви цього не дотримуєтесь. Просто коли вже приїхали. Так, вже так ретроспективно фоточки викладати. А потім дивіться, там, знаєте, як то кажуть, бідних ніколи не грабують. Люди там часто свої там хвастаються в Інстаграмі, так далі, так далі. І був кейс у Львові, що чувака тачку сперли. А він її кожного дня фоткав, де він її там лишає і так далі. От і сперли її. Рано чи пізно. Але не про це більше. Кейс, який дуже неприємний, на мою думку, який був близько 3-4 років тому. Чувак в Твіттері постив фотки про те, як він в Ірані керує літаком Апач, не літаком, а вертольотом. Які вони класні, накачені воєнні, які вони всі класні. І от він постив фотки, писав класні там цитатки зверху. Прям такий воєнний стек був. І суть в тому, що він викладав геодані. Протягом тижня от таких от постів їхній там пост розбомбили, всі загинули. І, ну, помилка дрібна, а проблеми від цього серйозні. Це я зараз так розказую в глобальних кейсах. Ми самі допускаємося купа таких от проблем, говорячи про проєктах, на яких ми працюємо, де ми знаходимося, чим займаються там наші діти, наші батьки і так далі, так далі, так далі. Ну, всі ми чули по новинах оці от кейси, що хати обносять там пенсіонерів, чудово знаючи, де ці пенсіонери в той час знаходяться. І коли ми от, я так
Переключив за швидко. Про ризики. Ми зрозуміли загрози, ми зрозуміли вразливості, і потім ми починаємо враховувати оці от зміни, як likelihood та інші. Це все в Вікіпедії написано, різні формули. Я цього не роблю, я для себе розумію. І ми враховуємо, наскільки це ймовірно. Для себе я зрозумів, що мати там пароль на всіх сервісах, враховуючи, що я ще зберігаю, є там працівником кібербезпеки і так далі. Для мене один пароль мати на все – це небезпечно. І потратити $2 в місяць за OnePassword я можу. І для мене це недорого. І так само ризик допомагає от враховувати будь-де, які ми маємо вжити контрміри. Повністю забарикодувати своє життя і бути ідеальним, таким прихованим від уряду і так далі, по-перше, не вийде, по-друге, може бути дуже дорого. Є деякі обладнання, яке там дозволяє шифрувати всі телефонні дзвінки, але воно коштує, починаючи від 70 тисяч гривень. Воно, вроді би, і недороге, але потім ти розумієш, що це, типу, фігове обладнання, і тобі треба купити дорожче. А потім ти доходиш до того, блін, а мені серйозно треба шифрувати мої розмови з мамою про те, що я мушу коту купити пісок йому, чи ще щось таке. Ти розумієш, що ні. І починаєш отак проходитись по кожній вразливості, загрозі, яка є в житті. І після того приймаєш нові рішення, купити нове обладнання, змінити банк, наприклад. Бо попередній, яким ви користувалися, в нього легасі-система. І в нього прямо по його банкінгу видно, що там одна вразливість сидить. І інші користувачі банку можуть бачити ваші транзакції, або мати доступ до вашого аккаунта. От там, припустимо, один банк робить бакбаунті, а інший не робить бакбаунті. Або, наприклад, перестати в цьому банку користуватися онлайн-банкінгом, бо весь онлайн-банкінг відбувається в монобанку і в приваті, а в цьому третьому банку я буду тримати депозити і їх буду менеджити суто, от, прийшовши обличчям, посвітивши в відділенні. В Швейцарії по сьогоднішній день є банки, яких немає нічого цифрового, там все записують великі блокноти пером. Ну, там, звісно, депозити на кілька мільйонів, але тому в мене не буде можливості ними користуватися. Ну, типу, методика прикольна. Ну, їх не пограбують, бо там охорона озброєна до зубів. Власне, проходить там 5 транзакцій в місяць, то їх можна, в принципі, на листочку записати. Так, тому методи обсеку, вони в інтернеті описано їх багато, але найбільших з них є стосовно воєнних, армійців і так далі. І от ми проговорили вже п'яте, що ви приймаєте контрміри на базі цього. Так, тут досить малим текстом. Ну що, от мені сподобалося, коли я готував цю презентацію. Я у Фейсбуці, я хотів знайти щось нове, чого я не знаю. Насправді, на жаль, не знайшов. Я знав, що в армії USA всім рідним воєнних видають листівки про те, що ви наш найбільший успіх. Тобто, та, ваші чоловіки десь там воюють, захищають і так далі, але ви також є наш успіх, і там така PDF-ка на 3 сторінки, де людям пояснюють, що дякуючи вам, у нас там все добре, а дякуючи тому, що у нас там все добре, буде добре і у вас. І от є група в Фейсбуці для мамочок, яким пояснюють, що не треба хвалитися там перед подружками чи ще десь, що твій син десь служить. І от вони вже перетнули якусь там річку, бо цей от дурачок тобі все розказує, вони вже там утримались і так далі. І от в цьому от пабліку регулярно постають нові там поради, правила і так далі. І досить от правильно. І воно досить прикольно виглядає. Бо я як пам'ятаю, як в нас війна починалася, то особливо тут, на Західній Україні, особливо там моє оточення, моїх товаришів, які служили, їхні мами були дуже горді. Я не маю нічого проти, я сам гордий за цих хлопців. Але потім, що ти бачиш у Фейсбуці, ти розумієш, блін, жінко, ти прям зливаєш все, що є. Ну, тут навіть не треба службі працювати, щоб зрозуміти, де твій син. І це питання. Координат? А, та, і та. І... Це взагалі дуже, причому з досить високою там точністю, до 10 метрів. Телефони,
камери, вони в метаданих фоток записують, де була зроблена фотка, і дуже точно часто. І є от еліта Exif, яка от ти там пах-пах-пах, дві команди, і в тебе JSON-ка або ще якийсь формат вилилось, і в тебе там написано, де ця фотка була. Уже тре. Уже багато платформ таких от глобальних почало терти, бо вони розуміють небезпеку приватності. А раніше взагалі нічого не терли. І от в тих самих інстаграмах, чим я займався, ну, в мене це був чисто професійний інтерес. Я через Inspect Element вигружав фотку, і я з Exif отримував всю інформацію, що за телефон, де фотка була зроблена і так далі. Ну, хоча в інстаграмі люди самі успішно там трекають свій локейшн, і це досить прикольно. Є купа утиліт, яких ти там... ну, зараз вони закрили API, і треба пояснювати, на що ти це API даєш. Які... це було близько 5 років тому. У мене переді мною була карта Львова. Я вводив ім'я людини. І мені от фотки показували, де ця людина постить, її дім і так далі. І коли ця фотка була зроблена. Налаштувати таке було там, ну, години дві. Ну, я бавився утилітою суто з цікавості, запустив на себе таке, і дивлюся мій дім, мій район, і я от такий от ходжу, вау, клас, сакура цвіте. З Твіттером, та, і вони потім почали дуже сильно закривати API, а зараз, коли я пробував доступатись до їхнього API, їм дуже сильно треба пояснювати, чим ти займаєшся, і вони рев'ювають весь твій код, ну, одним словом, але все одно, кому треба, той то API має. А можна і без API це все робити. Є веб-скремблери, ну, парсери, ти, грубо кажучи, просто парсиш. І все. Про обсек. Методологію я так розказав, основні моменти. Далі треба брати від кейса. Тому немає чогось єдиного. От воно таке, воно із-за того, що воно загальне, воно аплається на все. І далі, відштовхуючи від кейсів, які у вас є в житті, необхідно розуміти, що у вас критична інформація, потім розуміти, в яких форматах її зберігаєте. От, наприклад, фотки, ви тепер сьогодні знаєте, що вони збирають метадані, ті, хто не знав. І от починаєте їх терти, чи ще щось. Був колись один кейс у Львові, в мене знайомо вкрали тачку, це було дуже давно, і скинули фоточку, що, типу, твоя тачка у нас. Дякую метаданним, тачка вернулась додому. Тепер банкінг секюріті. Тун-тун-тун. До обсека є питання? Ну, тема загальна тут. Ні, вроді би нема. Окей, про банкінг. Борінг статістик. Трошки поговоримо, і це звучить досить смішно. Бо я як це читав, мені було смішно, я не знаю, наскільки це правдиво. Ну, 87% людей вважають, що це ризиковано шарити дані про свою карточку або про себе комусь. Тобто інших 13% вважають, що це окей. 76% вважає, 76% людей не зберігають дані разом зі своєю кредиткою. Тобто на листочку або так надруковано, ну там виписано. 68% оглядають АТМ-ку, 64% приховують клавіатуру, коли вводять в банкоматі ПІН, і так далі, і так далі. Я читати не буду, бо я думаю, ви з цим справляєтесь. Так, добре. Переключу. Там, ну, статистика досить довга, але я не все копіював. 85% блокують свою карточку після втрати. Ця вже статистика взята з GFK, і це вже банки відповідали про людей. 17% всього лише регулярно змінюють свої піни. От хто змінює піни з відвідувачів? У мене процедура регулярно стоїть, у мене є нагадування. Це близько час кварталу. А тут же, знаєте, от старі алгоритми, які в мене були, є. Ну, я вам розкажу, які в мене були старі методи. У мене в нотатнику, я активно користуюсь нотатками, ще там блоги колись вів, наукові статті писав і пишу. У мене вони засрані, ну там дуже багато інфи. І в мене було десь там, не знаю, кілька рецептів, чи ще щось таке. І, ну, і на базі цього тексту, по назві там чогось я розумію, що це за карточка, бо в мене досить багато карток.
Там, припустимо, уявимо, що у вашому KC можна, не знаю, написати якийсь там educational... Чим ви займаєтесь? Java? О, як я вигадав. Ну, займаєтесь Java, і ви там собі по GVM виписали якусь шпаргалку, які метрики бувають по GVM. Ну, припустимо, я зараз фантазую. У вас є назва метрики, по назві метрики ви розумієте, що то за банк і що то за карточка, а по значенню ви там берете кожен наступний символ, ви зберігаєте пін. Ну, людина отримує оцю от вашу нотатку, вона не здогадається, що це таке. Це щоб запам'ятовувати. В тих самих паспорт-менеджерах можна зберігати паролі. Ну, і піни, вибачте. Ну, але не підписувати, що це там пін, блін, від банку і так далі. Ну, не в словом, можна ховати інформацію всіх на виду, як я сказав, оці от нотатки. У вас таких тисяча, і десь воно лежить. Так, як циганографія було, що у вас там мільйон фоток, і тільки три мають якісь дані. І так далі. 12% людей мають ліміти на карточках. Я, от, звісно, коли комусь це розказую, мені кажуть, а, я свій зняв, він мене бісив. А, ні, треба менеджити. 11% використовують прізвище мами як відповідь. І ви розумієте, сміх в тому, що я прийшов з цим питанням до своєї мами, і вона така, а, ну то я бабці не прізвище використала. Я такий, серйозно, і це моя сім'я. Проблема, що в багатьох варіантів вибору в тебе є там улюблена тварина, місто народження. А дивіться, ви можете взяти питання улюблена тварина, але у вас тварини ніколи немає, ви там ставили якусь абракадабру. У мене колись був кейс. Забув. Ну там то десь треба зберігати. Ну, ти. Ні, ну всі ми розуміємо ризик певних методів, і це незручно. У мене колись був кейс, коли я сидів в банку. Робив певну операцію, і в мене попросили секретне слово. Я сказав, давайте я його напишу. Вони кажуть, ні, ви мусите його назвати, я його введу. Я тоді написав велику догану у банк, і це був цікавий кейс, тому що у мене секретне слово складалося з 8 слів, і вони були рандомними, і, ну, і були викрученими. І жіночка, яка це вводила, зрозуміла, чому я хотів ввести це сам. Бо вона кілька разів помилилася. Ну і далі інша статистика. 37 не буде використовувати паблік Wi-Fi для банкінгу. І тут я вам розкажу історію, готуюся, щоб перед вами виступити. Заходжу у Фейсбучик, і один мій знайомий пише, слухайте, Креденс, а у вас завжди такий фіговий Wi-Fi, коли користуєшся iFOPS-ом, чи, ну, якийсь від банку сервіс, чи тільки останнім часом таке? І ти такий, чувак, я тобі 3 місяці тому і твоїй компанії читав Security Awareness Training. Ну, схожими слайдами. 36 перевіряєш TTPS. Да, печально тоді, коли банк не має TTPS-у. 21% має інтернет-картку. Дивіться, деякі поради тут будуть такі, що ви мені скажете, а що робити в Raiffeisen? Я не знаю, що робити в Raiffeisen, я ним не користуюсь. Так, найбільш параноїдальні це 14-25 років, ну це викликано тим, що ці... На мою думку, добре. Віртуальна картка? Віртуальна, так. Я ще такий, якщо банк мені дозволяє, я її там кожен там, певний період часу перегенерую, ну, змінюю. Так. Так, ви створюєте віртуальні картки, перекидаєте на них цих своїх 200 гривень чи 300 гривень, які ви хочете оплатити покупку в інтернеті. Ви її, ну, цю картку ви світите в інтернеті кругом. І на ній ви гроші тримаєте тільки в той момент, коли робите операцію. Навіть якщо вона буде десь компрометована, бо банк не, якісь банки, здається, не дають можливість її перегенерювати, то ну, у вас там грошей нема. Так, є. Я то далі в слайдах все. А, ну і жертви – це 55+. Це от вони статистику зберігають, тому працюйте зі своїми предками, так би мовити. Тепер story time. Рівно тиждень тому, в суботу, я був подруги на день народження в Винниках. І я зайшов там купити рафаелки, всі діла. І, ну, я успішно там стою в касі, запізнююсь, і переді мною... Стара леді. Ну, десь я отак стояв, тому що вона повільно рухалась, а потім сталася ситуація. Вона все купила, склалась і пішла.
Касир кричить, типу, жіночко, верніться, за нею там охорона побігла. Я такий, блін, прям екшен зараз буде якийсь. І транзакція не пройшла. Ніколи не бійтесь таких ситуацій, банки лагають. У мене навіть за кордоном кілька разів було. Мій монобанк вистрелив мені в коліно, бо я його забанив, щоб за кордоном юзати. Був без інтернету і вирішив ним розрахуватись. Самого з'явилася паніка в цей момент. Ні, треба заспокоїтись і не панікувати. Жіночка в паніці починає вводити ще раз пін. У неї другий раз не виходить. Вона дає цей листок касиру. Каже, введіть ви, якщо у мене не виходить. Касир, типу, такий, типу, ні-ні, я не буду, це, типу, ваше. Вона така, ой, та що, 7-6-4-2, я такий збоку стою, забудь, тобі цього не треба знати. Вона повертається до мене, каже, типу, ей, типу, можеш мені допомогти? Я такий, воу, вам лекцію прочитати? Вона така, яку лекцію? Мені тут треба продукти забрати. Я такий стою, вона дає мені картку в руки. Я такий, ну, видно, що security займається, у вас чіпу немає, що тут? Починаю оглядати цей кусок пластику, такий, у вас імені, прізвище. Ну, вона така, типу, дивиться на мене, на якогось хворого. Починає кричати цей пін ще десь два рази. І я такий, ну, одним словом, я такий думаю, ні, я це про це любе розкажу, тому що... 7-6-4-2. Я думаю, ви, ну, жіночка з винників, можете шукати. Я думаю, там, вона цього не коштує. Вона вам сама все розкаже. Так, про що ми поговоримо? Втрата, крадіжка, friendly fraud, що то таке, інтернет fraud, компромізація карток і деякі прикольні штуки вам покажу. Loss and steal. Як ми говорили про паролі і бази даних в Даркнеті, за ці бази даних крутіші тільки бази даних кредиток. От за цими ганяються всі. Безкоштовно ці от вже ніхто не роздає. І доходить за $5 за кредитку. Може бути 1 мільйон скомпрометованих кредиток. Тобто можете порахувати, що хтось вкрав стільки кредиток. І така база для когось одного може коштувати 5 мільйонів. Ну, люди так не купують, я такого не зустрічав. І починають вони купувати ці бази. І десь може лежати 1000, десь може дуже багато лежати. Різне є. Так, я єдиний нюанс, який скажу, вивести гроші важко є, і тому бізнеси придумують, ну, ці нелегальні бізнеси придумують 1000 методів. Колись в компанії, в якій я працював, ми займалися security research-ами, дуже такими прикольними. Ми сканували інтернет, і компанії повідомляли, що вони вразливі. Ми повідомляли про 1-2 вразливості, казавши, що в них є десяток, і ми їм такий, типу, безкоштовний бонус, а вони з нами бізнес. Ну, хтось там, не знаю, в LinkedIn-ах пише, а ми так бізнес генерували. І от колись ми просканили це, я не пам'ятаю, чи це була Mongo, чи Elasticsearch, чи ще якась бада. І помітили, що в цій базюльці лежить якась дивна інформація, вона досить цікава. Там є інформація кредиток. І взагалі все більше і більше погружаючись індекси того Elasticsearch, я вже не пам'ятаю, що там за технологічний стек був, ми розуміли, що чуваки займаються чимось цікавим. І почали шукати адмінів, де воно локейтиться. Одним словом, проводити повну таку розвідувальну операцію. І що ми знайшли? Я вже не пам'ятаю, чи це був Таїланд, чи якась Малайзія, чи ще якась фігня. Чуваки чим займались? Вони купували крадені кредитки, або самі їх крали. Потім вони ці кредитки прив'язували до ігор, такі як Cash of Clans і так далі. Купували за це геми, ну, ігрову валюту чи ще щось, а потім її продавали дешевше. І тобто, ви знаєте, що там 100 таких-то гемів коштує $100 от, в цій грі, а вам їх продають за $75 на якомусь там стрьомному сайті. А геймерів багато, і вони це все скуповували, і так ті пацани відмивали гроші. В цього пацана було 2 джіпа, 2 чи 1 джакузі в квартирі, величезна квартира, купа дівчат. Це все було у Фейсбуці. Ми це все згрупували в репорт і відправили в ці азійський уряд. Не знаю, що з ними сталося. Ну, досить цікава історія. Одним словом, винахідництво, як відмити гроші з карточки. Можливо, була не засекюрена. Ще от use case.
Чуваків лямбда, всі діла, фронтенд, бекенд і РДС-ка крутиться. Хороша практика заховати РДС-ку в приватну VPC-шку. Ні, вона в світ стерчить. І ти отак пам-пам, довбишся, робиш, що хочеш. Авторизація базова. Ні, скажімо так, дослідження не я проводив, тому я вже точно не пам'ятаю, це інший департамент займався. А я не пам'ятаю, як ми вийшли саме на чувака, чи ми по нікнеймах почали дивитися, по даркнеті і так далі, і чувак собі в Фейсбуці нікнейм вліпив. Одним словом, неправильний юзич обсеку в тих от чуваків, які займаються нелегальним бізнесом, досить високий. І от часто ти дивишся, що чувак собі вже там Ламборджині купив на цьому бізнесі, ти не розумієш, як його ще не зловили, ну, напевно, їх просто дуже багато. Тому що дехто той самий нікнейм використовує і в відеоіграх, і в даркнеті, а крім того, що в Фейсбуці хвалиться, що в нього офігенний бізнес нелегальний. Ну, в чувака були фотки, де він у куча кредиток білого пластику навколо нього. Про білий пластик я ще теж розкажу. Але давайте по структурі презентації. Friendly fraud. Його також треба враховувати, особливо, якщо у вас сім'я. Це коли ваші діти позичають у вас кредитку з метою чогось. Таких історій багато. Слава Богу, не в моїй сім'ї. У мене брат трошки розумним виріс і вічливим. Не знаю, як це описати. Ну, багато в мене знайомих тішилися, що вони можуть в відеоіграх щось купити. Потім ти дізнаєшся, як вони це роблять. Ну, в плані, ну, особисто я в школі отримував гроші на булочку, і цих грошей не хватало собі, щоб джіта купити чи ще щось. І тому бавився піратські ігри. Що? Це відео. Про дітей? Про мене? То я не приховую. Ну, останні років 10-15 ніякого нелегального софта. Все по ліцензіях. Обговорювати. Компрометація через банкомат. Перша картинка, що це в нас, це внутрішній скімер. Внутрішній скімер. Його виявити важко, тому що це чуваки мали доступ до внутрішньої банкомату, і вони його встановили. Ну, тут важко щось сказати. Тут ми надіємося, що банкомат ретельно провіряється, і працівники також. Друге – це накладні клавіатури. Їх багато. То, що я використав на картинці, картинка з нету. Кажуть, що вже є і новіші, не відрізнити і так далі. Ну, і зовнішні оці от скімери. От, чесно, у мене з зовнішніми часто буває проблема. Я приходжу до банкомату свого банку і дивлюся, що у них от така от штука стоїть. Я кличу охоронця чи ще щось таке, кажу, слухайте, це у вас скімер? Вони такі, ні, це захист проти скімера. І ти так дивишся на нього, і він виглядає як зовнішній скімер, і такий, мужик, а що мені мішає зробити ще таку от накладку, трошки більшу, і наклеїти її на ваш скімер зверху? І на мене дивиться і такий, типу, що, умний сильно? Типу, я тут охоронцем працюю, ти мене не муч. Оце от мені сподобалось. На слайдах погано видно, там маленька дзюрочка, от її фіг помітиш. Одним словом, там відеокамера. І от така от наклейка клеїться зверху. Ну, от трохи люфтить, звісно, але більшість банкоматів у нас люфтять. От. І що? Готував я цю от презентацію і думаю такий, блін, а скільки мені сьогодні буде коштувати зробити свій такий от бізнес, так би мовити. White Plastic, в чому в нього суть? Перша картинка зліва знизу, що є, це ручний скімер. Він от поміщається в ладоні, в руці і так далі. Ви проводите карточку, ну, звичайно, дивитесь, чи немає чіпу, бо якщо є чіп, то габела, воно не працює, ну, але в багатьох людей немає чіпу. Ви проводите, ви щитуєте магнітну стрічку, а далі йдете додому і давайте кліпати свій білий пластик, так би мовити. І тут я відкрив, я не пам'ятаю, Amazon, eBay і так далі, тут навіть зверху пише «Free shipping to Ukraine, через 3 дні буде в тебе». Зверху карточки, трохи більший щитувач, ну, на всякий випадок, якщо маленький буде лагати, і машинка, яка кліпає карточки. Я різне шукав. Обладнання приблизно, от щоб зробити класний бізнес в цьому, $300. Тому одна з порад, ніколи нікому в руки не давайте свою карточку. А ми йдемо далі. Наступна атака
Кеш-трепінг досить популярна в Україні. Працює по-різному. Ставиться накладка, гроші ви знімаєте. Перший use case. Гроші не витягуються з банкомату. Ви не знаєте, що твориться, ви йдете, підбігає зловмисник, знімає накладку разом з грошима, тікає. Це дуже старий був метод атаки. Зараз люди не лишають свої гроші, далі не йдуть. Вони лишаються з ними і думають, що робити, і тому та атака не діє. Тому новітній кештрепінг виглядає так, що ставлять цю накладку, і ця накладка піддіває тільки 2-3 верхніх купюри або одну, в тому випадку, якщо купюр дуже багато. І коли ви знімаєте, припустимо, 10 тисяч гривень, а воно вам видає їх по 100 та 50, ви ж не будете стояти біля банкомату їх перераховувати, особливо, коли ззаді вас стоїть якесь мудило і дише вам шию. І такий, типа, там прям ногою вистукує, що коли ви вже підете. І воно так піддіває протягом дня одну-дві купюри там, з кожної великої такої транзакції. Ну і за день вони отримують досить прилічну суму. Звичайно, працівники банку їздять, перевіряючи, таких накладок немає і так далі. Ну, вони також враховуються. Наступна – соціальна інженерія. Едуард багато про неї розказував. Єдине, що я тут додав, що треба враховувати, що крім фішингу є такі штуки, як вішинг і от, через смски. Voice phishing – це коли до вас дзвонять. Всі ми чули про ці історії, що дзвонили і казали, ваш син попав в рейвідділок, забирайте його, або, ну, або там скиньте гроші. Я вже не пам'ятаю, який син, до мене тільки раз так дзвонили і казали, що моя дочка десь обдовбалась. Слава Богу, у мене ні дочки, ні обдовбаних нема. Але, одним словом, ну, треба розуміти, хто дзвонить. Ну, смішно, коли такі кейси є, коли у вас нема дітей, або діти мирно сплять по кімнаті. Моєї мами так було, типу, їй там дзвонять, що я знову начудив десь. Ну, як знову? Що я десь начудив, а вона дивиться, а я сижу і там третя ночі презентацію якусь кліпаю чи працюю. Підходить і каже, от такий кейс. Моєї мами було таке. У мене от був тільки з дочкою. Ну, але знаєте, якщо це хтось робить, значить, воно прибутково. Питання, хто робить? Колись я чув історію і кажуть, що в наші зеки в тюрмах мають мобільники. Їм нема чим зайнятися. Порнографія назбридла, блоги також. І вони починають займатися якимось бізнесом, щоб хоч трошки заробити. От вони от дзвонять або відправляють смски. Однієї моєї подруги був кейс, вона продавала ноутбук. І чувак їй каже, куди тобі гроші скинути? Вона каже, в приват. Він каже, окей, я скину, зараз тобі прийде смс-ку. Ну, в неї був той смс-банкінг і так далі. Він скидає, типа, її гроші, їй приходить смс-ка, вона йде, а вже потім шарить, що смс-ка була з простого номеру, а не з номеру приватбанку і так далі. Ну, взагалі-то, ну, незручно. Дівчина втратила і гроші, і ноутбук. А тому от провіряйте по 10 раз і смс-ки, і аплікації, куди вам приходять нотифікейшени. Вона продавала ноутбук на вулиці. Ну, от от. І він їй каже, куди тобі гроші сказати? Вона каже, в приватбанк. В нього, не знаю, був мікрофон, чи він якось сигналізував своєму там помічнику, чи ще щось. І їй відправили темплейт приватбанківської. Та, і що вона отримала гроші, вона тішиться, збирається і йде. 2 хвилини, нікого нема. Ні. Ну, типа, confirmation банкінг, онлайн-банкінгу. Часто випадок, наприклад, на новій пошті можна створити посилку щодо того, як вона відправлена. І коли, наприклад, якщо йде якась продаж чогось більшого важчого, продавець вимагає оплату в виді сторони. Знаю. Я таке. Ще на Оліксах вічно просять передоплату. І посилки теж ніколи не відправляють. Хоча я чув, що на тих Оліксах є якась там безпечна щось там, і люди цим користуються. Та, ну, я не користуюсь. Воно пошло все трекається. Якщо там не було ще, якщо є накладна, але не було долара, то все через сайт трекається. Це можна все. Ну, це можна слідкувати, і це питання уважності, як з тою дівчинкою. Я в таких ситуаціях перевіряю ще й аплікацію і дійсно в цьому переконуюсь. Питання уважності.
Часто питаються в мене, а що складається кредитна карточка, яку інформацію треба? Перше, це, звичайно, номер картки, expiration date, далі CVV коди, які є на звороті, ім'я овнера, секретне слово, паспорт, який приходить від 3D Secure або від Visa Verification. От різне, залежить від вашого кейса. Ну, ви от мусите розуміти, що, з яких атрибутів складається ця інформація, щоб її приховувати. Далі, сама карточка складається з того, що перше число, яке в нас йде, це є номер системи. Переважно це, там, здається, п'ятірка, четвірка зараз в карточках. Далі це йде номер банку. У великих банках там є різні номера у них, але їх також можна чудово відслідковувати. Потім йде аккаунт номер, певна кількість символів. І останнє число – це контролююча цифра. Цієї інформації вам не дуже важливо знати, але якщо ви будете заглиблюватися в дану інформацію, ну, дослідження і так далі, ви зрозумієте, що навіть ці от номера карток, які вони є, вони не рандомні. І близько не рандомні, їх можна ну, не предіктати, а от розуміти, що у Львові, де, які картки гуляють. І це вам трохи... Ну, це більше інформація потрібна для тих, хто взламує. Давайте про безпеку. Як себе захистити? Тут буде купа порад, половину з яких я не користуюся, бо я їх поміняв. Деякими користуюся по сьогоднішній день. Секюрний сторіч від карток. Ну, це, звичайно, гаманець і холдери якісь, ну, і тримати це в кишенях, заховано або ще десь, або не носити з собою. Я ніколи не розумів людей, які носили з собою всі свої картки, а користуються двома. Ну, це ж, типу, круто, бо в приватбанку видають ці золоті картки, і в мене весь таке портмоне золоте. Ну, нелогічно і нерозумно. А зберігати це безпечно, не просто десь кидати карточку. Часто гуляю по офісу і бачу, що у чуваків карточки лежать на столах і так далі. Компанія, в якій я працюю, вона досить велика. Мені здається, це небезпечно. Є певна модель загроз. Навіть якщо у вас маленький стартапік, ну, подумайте, що не треба це класти на стіл. Мати різні кредитні карточки під різні задачі. Це дуже важливо. Так, як я говорив, інтернет-картка для оплати в інтернеті, і ми тільки нею користуємось. Далі, один банк у нас там є лицевим, і в нього є чіп, в нього є ім'я і прізвище. До речі, рекомендую на всіх картках мати ім'я і прізвище. Чому? Бо якщо її вкрадуть, нею є ймовірність, що не завжди зможуть скористатися. Тому що якщо там буде стояти індуса, написано слов'янське ім'я, то я думаю, працівник, який його розраховує, задумується. У мене колись був кейс, коли я зустрічався з одною дівчиною, я їй дав свою карточку, там писала ім'я і прізвище, їй не дали провести операцію, ну, тому що вона на Даниїла Журавчака точно не була схожа. От, різні картки для різних задач. Особисто у мене там один банк є, де я кругом розраховуюсь, ще враховуючи, що є кешбеки і так далі. Цю карточку я використовую для цих товарів, цю для інших. Тобто такий певний карт-менеджмент. Використовувати складні, сильні, секюрні слова, не, ну, не якісь примітивні, це зрозуміло. Не знаю, можете використовувати якісь такі слова, які ніхто ніколи не здогадається, принтер чи ще щось, основне потім їх не забути. Strong PIN. Чому? Є різні алгоритми, і один товариш в мене користувався алгоритмом, він використовував перші 4 номера своєї кредитної карточки. Ну, цікавий алгоритм, але я вважаю не дуже надійний. Далі, SMS-банкінг з нотифікаціями. Прикольно, коли, ну, ти... У мене в Airbnb, я часто там розраховуюсь, а смс-ка приходить там за день, за два, коли операція пройшла. І такий, типу, що з мене списало 150 євро, а потім згадуєш, що ти номер зарезервував. Але, ну, також, ну, примітивна порада, але мало хто має смс-банкінг. Ліміти. Ніхто ними не користується, а я дуже їх рекомендую. Збільшувати, коли в тебе є кейс, і зменшувати, коли тобі цього не треба. Ну, погодимось. 90% випадків ми не робимо покупки дорожче, ніж там 2-3 тисячі гривень. Ну, досить рідко нам доводиться щось дороге купувати. Ну, хіба ви займаєтесь якимось будівельним бізнесом чи ще чимось, у мене там от знайомий, я з ним сперечався, то він дійсно от щодня, в нього там величезні транзакції через карточку прибігають, бо, ну, якось у них так менеджмент іде. От. А ніколи не давати свою кредитку в руки іншій людині. От просто ніколи. Це, напевно, зрозуміло чому.
Далі, у мене на всіх кредитках CVV-код ззаду заклеєний. Це ще така рекомендація. В монобанку він у мене динамічний. АТМ. Завжди його переглядати. Особисто я АТМ-ками не сильно користуюся. Викликано тим, що якщо я все-таки знімаю готівку, я знімаю великі суми, а це ми йдемо в вікошечко з жіночкою, там ніяких таких от фізичних наклейок приколюх не має бути, і тобі там дійсно в руки дають гроші. Їх тільки треба перераховувати, чи не було якогось там людського фактору і так далі. Приховувати клавіатуру, коли ви знімаєте за АТМ, або коли ви є в магазині. Часто в пабах пропонують, що, типу, ой, давай картку, я тебе розраховую. Я кажу, типу, ні-ні. Ну, в мене ще є той от наводчі забавка. Ну, тут є інша ще модель загроз. Це два кліки із мене можуть зняти гроші, але ну, я переважно в такому стані, що ну, так просто це не вийде зробити. Тому от в пабах часто кажуть, там, дай в руки, ще щось, я прошу дати мені, я сам все проведу, я вмію користуватися цією штукою. Де можливо, ну, це я казав, що ім'я і прізвище дайте. Ну, це тут уже ми маємо надію, що коли в нас крадуть картку, і ми ще не встигли повідомити або заблокувати картку, що ніхто не проведе цю транзакцію чи якось так. Менеджити country location. Ну, я вже розказував, що в мене раз при подорожі був вистріл в коліно, коли я почав розраховуватися, в мене всі картки відмовляються, тому що я забув перед цією поїздкою зняти це обмеження. Ну, але більшість часу я знаходжусь на території однієї країни, тому використовуйте цю фічу. Справді, у мене теж був кейс з цією штукою, і у мене найбільше, типу, я хотів... У нього смішніший. Так, у мене насправді цікавіше, тому що я хотів за кордоном оплатити щось, і мені заблокувало, ну, заблокувало так, ніж потім я згадав про цю штуку, що вона в мене вимкнена, я її вимкнув. Потім, коли я повернувся в Україну, я вимкнув цю штуку, і потім я, коли вже тут намагався десь розраховуватись в магазині, у мене знову відхилило тихіше, бо там знову щось, типу, не збігалась країна, ну, загалом ця штука так інколи трохи лагає. Ну, типу, у мене два рази підряд відхилило платежі, типу, в різних країнах. Ну, так. Але ну, воно краще це мати, ніж не мати. Ну і щомісяця переглядати інвойси, бо переважно ті, хто мають доступ до вашої карточки, вони не хочуть ризикувати з лімітами і так далі, вони знімають маленькі суми. І треба це переглядати. Питання? Я думаю, навпаки, тому що в Румунії це держава, в якій найбільше хакерів. Там якраз ситуація була, що вони вважали, що Румунія нижче в ризику, що мене здивували. Питання на те, що це інша загроза, що я вам відправляю банку, що в мене буде на території. Сказати, що два місяці не буде, хай вичисляє, коли саме. І так трошки наперед. Потім тебе в Україні заблокують. Ні, мені банки, якими я користуюсь, мені не доводиться повідомляти. Ну, так я. Але є, і колись я писав саппорт, повідомляв їх, і мені в монобанку натякнули, що тобі не обов'язково цього робити. Угу. Ну, не розблокувалося, не працювало, ну, то є такий кейс, не може сплатити. В такій ситуації реально ви маєте їхати транзитом через кілька країн, оплачувати дорогу, і тебе не пускає там, чи на трасу, чи спонеє, чи шеку, ну, добре. Кажіть, у нас тут питаннячко. Класна штука, Apple Pay. Та, є. Тимчасово свою карточку щось треба було взяти. Потім з тої карточки пішли так грошики, бо вона собі купувала, вона ж не думала про гроші. Friendly fraud. Жодного разу в мене банк не вдав
Дивіться, у моєму кейсі банками, які я прив'язав до Apple Pay, в моєму кейсі воно в мене питалося зі сторони банку. Мені треба було підтверджувати це. Я не знаю, як у вас так склалося. Як в такому кейсі з цим боротися? Ні, але після того, як ти прив'язав, ти вже коли розраховуєшся, тебе нічого не питає. Динамічний CV поставити, і все. Ні. Коли ти розраховуєш... Дивіться, я не знаю, як зараз ця фіча працює, бо коли я нею бавився, вона працювала погано. Перше, що ви можете зробити, щоб себе забезпечити, я от цим розраховуюся, коли в мене маленькі витрати йдуть. Кава, продукти, ну, мінімальна кількість і так далі. Тому в мене стоїть тут ліміт. Ну, поставте ліміт 200 гривень. Ваша дитина там купити щось дорожче, ніж 200 гривень, ну, скажімо так, зловмисник не зможе. А далі... Ні, ну, модель загроз. Модель зловмисника. Друге – це SMS-банкінг. У мене от після розрахунку, у мене от і на телефон SMS-ка прилітає, від аплікації прилітає notification, що я купив собі каву за 23 гривні. Ну, нотифікація тут, на мою думку, що я можу вам порекомендувати. Я не можу дати вам проактивної поради, бо я її не маю. Тут, скоріше, реактивна порада. Ну, ви реагуєте вже на нотифікацію, яка вам приходить. Тому налаштуйте собі це на всі там витрати, які є. Ну, мені набридає, що я собі там зробив 3 покупки, воно мені вічно там вібрує і так далі, але, ну, такий юзич. Ще якісь питання? Ні. Ми зупинилися на переглядати інвойси кожного місяця. Ну, я це і так роблю, тому що я менеджу свої фінанси, мені подобаються ці схемки, дата-аналіз і так далі. Prediction, скільки я витрачу в наступному місяці. Ці алгоритми ніколи не працюють, але то таке. Там потім приходить Миколай, я згадую, що в мене є батьки, брати, друзі. І там такий спайк. HTTPS. Дивіться на колодку або поставте собі аддончик. Прикольно інколи, коли ти там переходиш на якесь посилання від банку, а тобі вискакує оце от. Ну, я не знаю, тому що, як я казав, якщо мені прилітає нотифікація на пошту, то я йду напряму на банк, я не переходжу через емейл туди. Використовувати от всякі такі от інтернет-захисні речі, як 3D Secure або Verified by Visa. В монобанку там свій поп-ап, я не знаю, хто його менеджить. Ну, прикольна штука. Use License Software and AV. Ну, так, це базова штучка. Використовувати власний лептоп. У мене було кілька кейсів, коли я був там в бізнес-тріпі з людиною. Вона каже, ой, мені треба перекинути гроші, дай ноутбук. Я такий, в смислі? Ну, та дай, ой, що ти паришся, будь ласка, Данило, ти от вічно от з тою своєю параноєю. Я такий, ну, типу, це безпека твоя, мені, типу, прикольно, якщо в мене десь в браузері буде сесія твого банку висіти, або ще щось. Ну, і ти ж не знаєш, а може в мене кейлогер вічний, завжди включений, чи ще щось. От, використовувати власний лептоп для серйозного фінансового менеджменту, деякі мої знайомі, які оперують важливими сумами, мають окремий лептоп під це, там стоїть операційні системи, про які я згадував до того, і, ну, вони там трейдерством займаються, ще щось. Люди оперують досить великими сумами, і от в них взагалі окрема екосистема для менеджменту цих грошей. Вони не підключаються до Wi-Fi домашнього, у них для цього є окрема карточка, мобільний інтернет, ну там все дуже серйозно. Я про це просто говорю, щоб ви знали, що таке існує, ну але це, мені здається, вже оверкіл для того, щоб перекинути 100 гривень другану. Та, ніколи нікому не розказуйте свою персональну інформацію про картки і так далі. Чому? В більшості випадків банківським працівникам цього не треба. Їм цього не треба, бо вони це мають. Щоб підтвердити якусь операцію, інколи можуть попросити, ну ви тоді мусите бути впевнені, що це є банк, ну і менеджмент великих грошей я би безпосередньо проводив у відділенні банку. Я так це роблю. Далі, колись мені дзвонила Служба безпеки України зі словами, що я підозрююсь в фінансуванні тероризму, і я мушу надати свою банківську інформацію, щоб вони провірили, чи то дійсно я займаюся цим фінансовим тероризмом.
Я тоді паніка взяла, бо Служба безпеки України мені не часто дзвонить. І я потім задав їм питання, кажу, пацани, а ви от вже знаєте, що я там фінансую тероризм, але ви все одно просите в мене якусь там інформацію додаткову, ну, то як ви свої гіпотези будуєте і на базі чого? Працівникам спецслужб знати інформацію від вас про ваш банкінг не треба, тому що всі банки, які діють на території країни, вони безпосередньо надають цю інформацію. По-інакшому банк би не функціонував. Тому ні поліція, ніхто не має права вас цього питати, якщо в них немає спеціального під це документу. Вони просять це в банку, якщо вони мають для цього спеціальний документ. Якщо вони його не мають, то їм цієї інформації не треба. Використовувати чіп, зберегти номер вашого банківського асистенту. У мене в кожному банку я собі стараюсь будувати канал комунікації з працівником. В приваті вони там надають асистента чи щось таке. Він, до речі, часто міняється, але я стараюсь, бо вони звільняються. Але я стараюся мати якусь свою людину в банку, в разі чого, щоб їй там подзвонити і з нею обговорити питання, які мене цікавлять. При втратах зразу нотифікуйте банк. Краще заблокувати карточку і перевипустити її випадково, бо так сталося, бо у вас була гіпотеза того, що ви скомпрометовані чи ще щось таке, аніж думати гадати. Ну і про блок countries ми говорили. Тепер ми йдемо до завершення, поговоримо про фільми. Містер Робот. Якщо чесно, ну, типу, там і прикольні моменти показують, як, ну, там консультанти якісь працювали з кібербезпеки, вони дійсно давали рекомендації по фільму, як це зробити реалістично. Але мені цей серіал в певний момент надоїв, тому що, ну, чувак там дійсно специфічний, такий бійцівський клуб, і воно якось набридає дивитись на його там галюцинації. Силіконова долина, точніше Кремнієва долина. Прикольний серіал, мені подобається. Там трошки про кібербезпеку є, можна собі так розважитися в вихідні. Німецький фільм прикольний, мені подобається, в Who Am I. Теж про трохи специфічного хлопця. Та, мені от, що не подобається, в фільмах весь час там, працівників кібербезпеки або хакерів показують як неадекватів. Напевно, так і є, я не знаю. Я в людей питаю, що я нормально, вони відповідають, та-та, відчіпись. Далі Person of Interest. Я скажу чесно, не додивився, бо там дуже багато сезонів, і мене надовго не вистачає. Але там про, так би мовити, оце от популярне Big Data, аналіз людей. Там, типу, уряд має машину, яка може предіктити злочини. Соціальна інженерія – це от найкращий фільм, який пояснює соціальну інженерію, як вона працює в реальному житті. Ще прикольно в тому, що воно є на реальних подіях. Catch Me If You Can. Актори класні, здається, вже нема людей на світі, які цей фільм не бачили. Black Mirror, ну, зараз його всі рекомендують, тому і я порекомендую. А оцей от, цю документалку рекомендую подивитися всім. Я все, що стосується цієї документалки Cambridge Analytica, я це повидаляв зі слайдів, тому що останній раз, як я про це говорив з людьми, таку параною нагнав, що після того люди дуже дивно виходили з аудиторії, зі словами «за нами всі слідкують» і так далі. Подивіться самі, там реально розказується про те, як вибирали президента в США, розказують люди, які безпосередньо цим займалися. Ти бачиш, як вони з цього всього насміхаються, бо вони відчули, що вони всіх поімєлі, так би мовити. Подивіться, як соцмережі збирають про нас дані і так далі. Так, ми так, я завжди люблю цей слайд давати на кінець. Чим же ж я займаюся, хто я такий? Мене звати Данил Журавчак, знову ж таки. Останні 6 місяців я в компанії EPAM займаюся операційною аналітикою. Не знаю, як це перекласти, воно у нас називається... Ну, Google Translator перекладає як операційна розвідка. Насправді, занадто пафосно. Але операційна розвідка звучить. Так, я, типу, чувак, я так в Тіндері написав. Добре, мене там нема, здається. Взагалі-то це просто аналітика даних.
вже безпекою не займаюся, як так. В одній компанії я побудував Security Operation Center. 3 роки я був там директором і будував бізнес з нуля, тому в корпоративній безпеці трошки розбираюсь. Ну і 2 роки до цього був Security інженером. Я дуже не люблю, ну як, люблю, бо за це гроші платять, але я не люблю казати, що я консультант з безпеки, але десь 4 роки я цим займаюся. За це платять гроші, консультую бізнеси, інколи персонально консультую людей з цих питань. Ой, щось ми тут, я зі слайдами попутав. Так, ну і трохи про мене. У мене тут трохи менше таке самері. Я працював раніше спірті інженером, десь приблизно 1.5 року. Ось, і останні 3 місяці, а може, ладно, справді трохи більше, також являюсь, можна сказати, operation devil інженером. Так, ми тут емейли додавали, як я знаю, презентацію вам скину. Не обіцяю, що якщо ви будете писати, я щось відповім, бо я не читаю пошти з питань безпеки. Питання. Ні, ну я і в Фейсбуці є, але теж там нічого не читаю. На який? Цікавий метод. Ні, дивіться, я працював з кількома банками, що коли крутив сок, але це був кібермоніторинг, ну там, клауди і так далі. Стосовно банківських речей, я не знаю, я там на деяких тусовках чув, як в них там банкомати працюють і так далі. Ну, він засвітить своїм лицем, напевно, ці люди не йдуть знімати гроші з банкомату зразу. Вони також параноїті. Вони йдуть в інтернет щось купляти, а потім вони це перепродають, чи ще щось таке. Чи цей метод буде класним? Ну, скажімо так, зробити такий контрзахід з дезінформації того, хто вас пограбує, прикольна ідея, на мою думку. Я не знаю, що я навіть про це чув, не чув, думав. Ну, прикольний кейс, дякую. А чи засвітить він лицем і спалиться, не знаю. Ну, типу, це вже від нього залежить. А кейс прикольний. Ну, типу, фейкові піни, ну, основне, що він був фейковий. А тоді, та, я, от, до речі, думаю, от, типу, взяти і собі такі от фейкові піни там написати. І, типу, якщо навіть не встигнеш заблочити картку, то той чувак її заблочить. Який би лапток юзайдер, де щодо ми представили? Ні, це не мій, це його. Ну, він там лежить. Ну, в мене кілька лептопів. Для щоденного використовується SyncPad, який там в рюкзаку. Операційна система Windows, ліцензійна. Був. А там full disk encryption, купа всього підряд, його так просто не розкрутити, не дістати інфу. Ну, так-то в мене, скажу чесно, купа девайсів під різні задачі. Ну, з практичної точки зору. Ну, дивіться, рекомендували. Дивіться, якщо ви займаєтесь трейдингом і так далі, використовувати дійсно непопулярний дистрибутив Linux, ну, або популярний, не підключати його до домашнього Wi-Fi. Але ви розумієте, будь-який контрзахід, він створює, от як я казав, ви рахуєте ризики, прибутковість і так далі. Якщо ви берете, купуєте цілий ноутбук, тратите купу свого часу для того, щоб перекидати 100-200 гривень з банків, це не має сенсу. Але якщо у вас якась робота вимагає або ще щось таке, ви оперуєте великими сумами, то я пропоную якось так як сегментувати своє життя по різних девайсах, по різних мережах і так далі. А Linux, чи я би ходив через гейтвей Unix, через Tor-мережу? Ні, я би не ходив би. Через проксі ходив би в банк. На банку, це моє персональне проксі, це не якийсь сервіс, піднятий десь в клауді, я впевнений в його безпеці, я не лишаю на ньому логів, і ходив би в банк по вайт-лісту цієї IP-шки через проксі. Ну, але це, ну, я зараз таким не займаюся, це якщо мені там мільйони в тих банках лежать. Таке. Два питання. Чи, якщо це скотч, чи карточка не лишалася приклеєною на банкомат?
Це не скотч, це стікери. Там з котиками, ще щось таке. Таке. Ну, це розумієте, це забавка, ну, в плані. Це забавка, тому що, чому? Я їх то позаклеював так смішно, але тепер в більшості карточок, якими я користуюсь, він динамічний. Тому таке. А, дивіться, стосовно білих карток і склонувати їх. Деякі працівники закладів і банків, коли бачать білий пластик, викликають поліцію. Одним словом, щоб не сталося так, що у вас тут типу, все легітимно, все добре, а тут приїжджає отряд бити вам морду. Ну і білий пластик ви в закладі не розрахуєтесь, їх не люблять. Ну, в плані, їх не приймають. Банкомати приймають, бо банкомати не дивляться на картинки, а от люди ні. Ну, дивіться, я не юрист, щоб відповідати на ці питання. Я не люблю відповідати на юридичні питання, бо я не професіонал. А, дивіться, покупка білого пластику дозволена. Ну, ну, магнітна стрічка також дозволена. Тобто, чи зробити собі карточку, копію своєї, можна, але... Так, да, система пропуску, то, ну, типу, сам білий пластик по собі дозволена штука, просто в банку вам його не приймуть. Там ще були питання? Так. Да. Так, до речі, це правильний пойнт, я про нього забув. Я показував багато девайсів різних, більшість з них не дозволені у нас в країні. Я вам скажу чесно, з цією ліцензією такий гемор. Так, є таке. Там питання... Дивіться, я таким не займався, тому я не скажу, що є найновіших з цих методів, але то, що я чув, що таке робиться, але я не знаю, як це робиться. Тобто це не є поширено? От є поняття в хакінгу скрипт-кіді. Це люди, які там беруть код з інтернету, експлойти з інтернету, вони навіть не знають, як вони сильно працюють і так далі. Я в цьому от світі скрипт-кіді, крадіжці банківських карток. Я це вчив суто для себе. Чи можна скопіювати чіповану картку? Я їх не копіював, навіть з питань дослідження. Можна. Можна. Я за це є компанії, служби, які платять за виявлення трольбаз. І такого багато, і багато хто цим працює. В Україні мало хто цим займається, але можна. Ну, ви розумієте, будь-що, що ви пишете в соцмережах, це атрибути. Ну, і це можна проганяти через алгоритми різні, машинного навчання. Я не знаю онлайн-сервісів, які ви ставите. Колись, коли я цікавився там, Росією, їхніми трольбазами і так далі, бот-базами, я бачив співрозмірності. Десь видно, десь ні. Ну, дивіться, все залежить від операції, яку вони проводять. Якщо це проводиться для того, щоб насрати в коментах просто там, за чи ще за когось, ще так далі. Ці аккаунти дуже швидко створюються, вони довго не живуть, над ними не заморочуються. Їхня задача, щоб їх було багато, щоб нагенерувати цього всього. Далі ви бачите в тих самих коментах від різних людей то саме гасло або ще щось таке. От якщо ми з вами будемо щось писати в коментарях, який шанс, що ми напишемо однакове повідомлення? Ніякого. Ну, мінімально. От. А в серйозніших операціях, і там найбільші бюджети під ці операції. Акаунти створюються за рік, за два. І їх часто ведуть реальні люди.
Тобто виявити бота, бота легко виявити, а от виявити фейк, це вже ну, питання майстерності, хто цей фейк веде. Ну, як виявити фейк? Ви починаєте досліджувати його. Ви починаєте проводити на нього розвідку. І ви потім виявляєте, що ця от дівчонка, яка вам пише або не пише, ну, ваша ціль, ваша жертва дослідження, вона живе в іншому місті, дійсно така людина існує, і вона взагалі не цим займається. Ви знаходите справжні entity. Но є зараз купа ресурсів, які за допомогою алгоритмів створюють фейкові обличчя. Тобто алгоритм малює людину. І от я би щось таке малював. Я би створював би повністю нову людину, щоб не було можливості знайти справжню. Ну, а це вже питання не нашої доповіді. Ще питання? Кажи. А, ну да. Ну тут у нас була вже було питання, як що там, як я ставлюсь, чи що я думаю про те, чи зміниться світ security стосовно паролей, ведучої основи і так далі. Не знаю, для мене взагалі пароль – це таке поняття legacy, воно стрьомне. І от будь-які обмеження, коли кажуть, має бути латинські букви лишень, один спецсимвол або ще щось, мені здається, що ці обмеження неправильні. І що це, ну, вони навпаки зменшують ймовірність доброї безпеки. Бо особисто я, якби створював паролі, я би хотів мати можливість, припустимо, створювати кириличні паролі. Тому що ну, багато ви чули про бази для брутфорсу на базі кириличних паролей. Ну, з'являться. Ну, от. І, ну, таке. Ні, ну, кириличні паролі або там з якимось іншою... Що? Ну, воно... Потім ти попадаєш на веб-сервер, на якому нема кирилиці, або ще щось таке. Ну, одним словом, ну, воно не актуально зараз, але... Для мене, коли кажуть слово пароль і все, що навколо нього, це таке якесь легасі, яке от ми ніяк не можемо позбутись, бо якось так той світ влаштований. Ну, хоча інші методи аутентифікації теж мене лякають. Там, чіпи в руках, Face ID і так далі. Мені здається, що якщо гарно постаратись, то їх теж можна гарно використовувати. Ну, я кілька разів брав телефон когось, йому просто в обличчя тикав і такий, вау, клас. Ну, і людина далі за мною бігала по офісу. Ну, це таке. Ще питання? Я? Ну, от я сьогодні на конференцію прийшов, так і не перевірили мого ім'я, прізвище. Я просто сказав, що я спікер. Коли? Ну, дивіться, в мене ніколи не було такого проєкту, щоб мені за нього заплатили. А просто там спортивного інтересу інколи в мене з'являється це. І одного разу я проникнув в один дата-центр. Але, скажу так, було дуже стрьомно. Я прийшов охранника, я назвав керівника, до якого я йду, і йому, типа, лінь до мене вийти. Той охранник такий, ні, ну добре, тоді проходи. І я потім почав лазити по офісу, піднявся на певний поверх, мені там відкрила бухгалтерка, я знову назвав цю людину. Вона така, а, ви до нього, ну то проходіть. Але я не знаю, чи він є в офісі, в нього потенційна відпустка. І я такий, ой, блядь. Але вона така, ну проходіть, якщо він є в офісі. Я йду по поверху, а я вже я приблизно будівлю знав, бо я вже раз був в цій будівлі. Я до цього чувака дійсно прийшов, але не до нього, а до його заступника. А заступника я не знав. І я мав з тим заступником зустрітись на вулиці, з того, що я пам'ятаю, але він дуже жорстко запізнювався. І я йду по поверсі, і один чувак каже, типу, о. Ти накінець-то прийшов, я такий, типу, що? Ти той, з регіону. Я такий, ну, не з партії, але може, да. Я такий, та, я з регіону. Він відкриває переді мною там, де всі девелопери сидять. Я проходжу, сідаю і чекаю на цього чувака. І через півгодини у нас була розмова. Той чувак, до якого я прийшов, той, що мене пропустив останній, бо він теж виявився якимось начальником. А яка історія? Вони очікували, що приїде інженер з регіону, ну, з філії чи ще звідкись. І тут у нас розмова, круглий стіл, сидить купа начальства, і мене представляють, що я консультант з безпеки.
І той чувак дивиться на мене, і я такий, типу, привіт. Ну, це єдина прикольна історія, яка у мене є за все життя. Інші, інші історії закінчували тим, що охранник дивився на мене і казав, сиди і чекай. Ну, а таке, щоб десь там, ну, я затовстий, щоб у горожі перелазити, і занадто старий. Історія не моя, а людей, з якими я працював, вони в Україні проводили фізичний пентест. Вони приїхали на територію і представилися IT-відділом. Ну, всі ми виглядаємо от як айтішники. Вони приїхали, ми такі, ми ваш IT-відділ, вони такі, накінець-то ви приїхали. Ви от знаєте, ті сервери стільки глючать. Взагалі ці клієнти не підключаються, чуваки такі йдуть і не знають, що їм, ну, якщо їх зараз дійсно заставлять фіксити. Одним словом, тоді провели в адмін-кімнату, сам адмін привів. Каже, я вас вже давно чекаю, я, типу, коли ви вже приїдете, ну, там інфраструктура була віндова, домен-контролер, VPN, воно все падало їм. Той каже, от, сідайте, там паролі наклеєні. Він вів пароль, посадив чувака і, ну наші щось, типу, поклікали і пішли. Ну, але кажуть, стрьомно було. А коли вони ще перед тим, як вриватися в будівлю, біля будівлі інкасатор приїхав, ну, коли ти на емоціях, ти не розрізняєш інкасатор від простого бобіка. Ну, якщо вже часто чимось займаєшся, то тебе, ну, це як з публічними виступами, в тебе емоція менша. І от хлопці, як побачили інкасатора, як люди в формі вийшли, такі думають, бляха, мов. Ну, словом, да, весела історія, я участі в цьому не брав, але, ну, моя історія отака. Я проник в контрольовану зону просто по приколу. Ну, і сьогодні то на подію. Ні, ну, бавлюся таким, але з цим треба бути обережним, бо можуть в морду дати. Ні, є такі історії, чуваки, які цим займаються в Штатах, і це популярний бізнес. Вони на заводи проникають, в ЦРУ і так далі. Називається рейтімінг, і там фізичний... ну, це прикольно. Погугліть, у них прикольні відушки, вони з планшетами бігають, флешки, вони там готуються от як прямо в фільмах. Але інколи їм морди б'ють. І вони документи про дозвіл проведення оцього вот носять близько біля себе, бо і застрелити можуть. Ну, Red Teaming. Є Blue Teaming і Red Teaming. Воно взято ще з воєнної, так би мовити, термінології. Тому що коли американці навчалися, на карті комуністів і американців позначали червоним і синім. І американці були синіми, бо захищаються, а комуністи червоні. Тому Red Teaming і Blue Teaming. Ну, будемо щось розігрувати. Якщо нема більше запитань, ви можете роздати тут є три подарочка для учасників за запитання, які вам найбільше сподобалися. Питання, які найбільше сподобалися. О, Боже, я так не люблю цим займатися. Через рендом. Ну, мені подобалося питання там від тебе. Да, ти. Ну, ти їх багато задавав. Так, рюкзак. Хочеш рюкзачок, да? На, ти комусь віддай щось. Так, вибирай. Там були. Ну, я би дав цьому от молодому чоловіку. Та, за хороші знання кібербезпеки, бакбаунті і так далі. На, і далі ти можеш. Я все делегую на нього. Давай. Або давайте зараз хто задасть там. Або давай що, давай зробимо якесь опитування. От, добре. А про що ми розказували? От, назвіть там 5 пунктів обсеку. Хто назве, той забирає цей кульочок. Не види security, а от я говорив конкретно про обсек, і в цій методології є 5 кроків. Перше, що треба зробити? Ну, ви три назвали, так? А саме останнє, що треба зробити? Піде, передай якось. Виходіть до нас. Молодці.
Все, дякую вам. Що щось запам'ятали? Що ж, давайте подякуємо нашим спікерам, і для них у нас є теж подаруночки. Вау, дякую. Дякую.